Антон Заєць був на фронті з 2015 року, а його життя обірвалося навесні 23-го. Зараз його родина та побратими збирають підписи на підтримку петиції щодо присвоєння Антону звання Героя України. І сьогодні для вас його історія. Доброзичлива посмішка і проникливий погляд старшого лейтенанта ЗСУ щодня зустрічають перехожих на центральній вулиці Знам'янки. На сітілайті – портрет їх земляка Антона Зайця з позивним «Чех», який загинув під Бахмутом. Патріотизм – одна з головних рис хлопця, згадує мама. Моя дитина знала всі істоки українські, він вивчав усі книжки, всі, Бандеру, Шухевичу, він знав, він навіть принципово не переходив на російську, принципово навіть, він мог перейти легко на англійську, тому що він досконало знав англійську, ще в школьної сім'ї він був відмінником. Моя дитина хотіла, щоб все в Україні було українське, і церкви, і школи, і мова, і культура. Тож, без роздумів, ще у 14-му році Антон пішов до військкомату, маючи звання молодшого лейтенанта, яке отримав після навчання на військовій кафедрі у хіміко-технологічному університеті. Проте взяли до війська не одразу. А йому дали відмову, тому що в нього була вся медицинська картка списана і здоров'я не дозволяло. Ми його мовляли не йти, але ж він сказав, як будуть всі залишатися вдома, то ми можемо залишитись без дому. Він наступного призову діждався і в 15-му році пішов захищати країну. Разом з Антоном захищати Україну пішов і його батько. Служили в одній бригаді, обидва на передовій, але майже не перетиналися, бо виконували різні бойові завдання. Командир підрозділу, де на той час служив Чех, говорить, що кожен вчинок Антона був героїчним. Яскравий приклад – взяття стратегічного об'єкта ворога під Зайцевим у 16-му році. Відбили біля Зайцевого зводний опорний пункт, це такий яркий там приклад був, трофейні зброя, боєприпаси, там списки, карти, схеми, аптечки, радіостанції там були захоплені нами. От, і він взагалі постійно вчиняв героїчні вчинки. Тоді ж Антон отримав важку контузію, був демобілізований, а за відмінну службу отримав 12 нагород. Головна нагорода – це Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Вона дається за дуже значні, видатні військові послуги. Антон повернувся до мирного життя. У нього народилася донечка. Але спокій тривав недовго. 24 лютого 22-го року Чех вже був на передовій. У складі протитанкового резерву захищає Харківщину, Луганщину. Бере участь у боях за Рубіжне, Креміну, Сєвєродонецьк. Його підрозділ робить прорив на Херсонщині, що стає передумовою для звільнення правобережжя Дніпра. Казав, мам, я сидю сутками в окопах, 10 днів сидимо в окопах, вилізеш оп'ять війна, вилізеш оп'ять війна. Приїде за півгода на два дня і каже, мені треба, щоб я не спав місяцями, каже, мені, щоб виспатися, треба в мирне время, неділя. А так я відкрию очі, знову війна. Останні кілька місяців життя захисник проводить у важких і нескінченних боях за Бахмут. Його призначили заступником командира 34-го батальйону. От, і, на жаль, недовго він побув, виводив роту 34-го батальйона на БМП. Тут північніше Бахмута. От, і майже вони там виконали дня, але куля снайпера його дістала. До всіх він відносився з повагою, от, витриманий, дисциплінований. Дуже прикро. Командування ініціювало присвоєння Антону Зайцю звання Героя України, а рідні створили відповідну петицію на сайті президента щодо збору підписів. Родину і побратимів підтримали знам'янчанин. Антона можна охарактеризувати одним словом – справжній. Справжній син, справжній брат, справжній батько, справжній герой, справжній відповідальний громадянин України, справжній командир. Вважаю, що він заслуговує звання Герой України. І прошу всіх людей доброї волі проголосувати за петицію і підтримати її. На сьогодні петиція вже зібрала понад 24 тисячі підписів з 25 необхідних. Збір триватиме до 19 липня. Слава Україні!
Героям слава. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN.